тёчи душа плаче за людей голодних, що померли, ворон кряч над тілом холодним. Хай ніколи так не буде, як в тім 33-тім. Помоліться Богу, люди, за душі полеглі. І поставте свічку в хаті, церкві на роботі, пам'ять їхню вшанувати, що були в скорботі. Кайтесь, люди, і не смійте цього повторяти. Буде пізно, коли прийде за це Бог карати. Плачуть очі, душа плаче за людей голодних. Нехай ворон більш не кряче над тілом холодним. Нехай ворон більш не кряче над тілом холодним.